Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні ми звертаємося до історії царя Ізекія, яка є яскравим прикладом того, як наша віра і молитва можуть змінити навіть, здавалось би, неминучі обставини. Ізекія був уподобаний Богом цар, але ж він захворів смертельною хворобою у 39 років. «Господи, так живуть і в усьому цьому життя моєго духу, ти селиш мене. Даруєш мене життя. За словами Моїсія, при тому днів нашого віку 70 років. Якщо ж у силі, то 80 років. Але молодому да праведному Ізекії пророк Ісая принес звістку: Дай вказивки стосовно твоєго дому, бо ти вмираєш і не житимеш. Тоді Ізекія повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, кажучи. Згадай, Господи, як я ходив пред Тобою в правді, в праведному серці, і я робив гідне пред Тобою, і заплакав Езекія великим плачем. Ісаїй ще не вийшов з міста, а від Господу було інше бачення. Іді і скажи Ізекії: так говорить Господь, Бог Давіда, Твого батька, я почув голос твоєї молитви, і я побачив Твої сльози. Ось додаю до свого віку 15 років. Важливо пам'ятати, доля людини від Господа, наш Господь серцезнавець, а Божі пророки завжди готові передати нам Його Слово, навіть якщо воно суперечить минулому. Бог завжди поруч, Він чує кожну нашу молитву і здатен змінити обстави за своєю волею. Давайте будемо довіряти Богові і віддавати своє життя. В його люблячі руки, знаючи, що Господь завжди знає, що краще для нас.